Ну що, друзі, доброго дня. Зо мною Андрій. Привіт. Співзасновник броварні ЗЛАК, як можна побачити на футболці. Ну що, Андрій, як тобі в броварному бізнесі? Всім привіт. Я, правда, на собі зараз ношу майже заборонену символіку. Ми вже перемалювали цей дизайн. Це, так би мовити, довоєнний ще дизайн. Зараз уже так ми не хочемо навіть виглядати, але так як вона є, хороша футболочка, то я так вже, вибачте, що я в ній знаходжусь. Подонки запороли цю букву, прийшлось, ну я бачив, вже переробили на таку звичайну Z. Навіть букву споганили. Як так можна було, я взагалі не знаю. Так, нам прийшлось відрізати, ми так відобразили в новому дизайні, щоб було видно навіть, що ми відрізали шматок цієї букви і домалювали, виправили її на українську. Потім тут у кулаці ще була буква Z, так, ну так це спеціально було зроблено. Звичайно, з цього прийшлося зовсім перемальовувати цей кулак, щоб ніякої букви Z там... Назвичайний кулак. Так, назвичайний кулак, більш прямий, може він не так стилістично ідеально може виглядає, тому що там прямий кулак, а у нас у всіх так не дуже ці всі пальці однакової довжини, але тим не менш. Ну і трошки виразніше зробили герб тут внизу, то трошки змінили дизайн, але насправді мені навіть більше подобається, як він зараз виглядає, ніж як він виглядав раніше. Ну, звичайно. Да. Наскільки я пам'ятаю, ви десь рік тому запустились, і самий розцвіт коронавіруса. Ну, можна і так сказати. Так, ми почали варитися десь наприкінці зими, здається, а такі перші продажі вже пішли десь на початку травня. І ну, непрості, не в непростий час, так би мовити, стартували. Була така непроста ще й зима для нас, і потім ще почалася ще й війна. У нас 24 числа була запланована варка. Ми прокинулися, зрозуміло, що від вибухів, і Сережка, мій пивовар, так написав, каже: «Слухай, там не зрозуміло, що відбувається, давай варочку там перенесемо». Я кажу: «Звісно, ти що, яка вже варочка?» Да. От. І так, а солод вже був надроблений, все було надроблено, і воно так і лежало. Ми, здається, там через місяць десь зварили все одно з цього солоду. Навіть надробленого. Скільки броварня простоювала? Ну, получається, що за період активних бойових дій в Київській області саме ми зварили всього два пива. Тобто перше ми зварили через місяць рівно. Тобто якщо 24-го почалось, то там наступного місяця 24 квітня, да? Чи березня була перша варка. І потім ще одна, це був Bravery Cold IPA і Львівсянка. Це ті сорти, які ми варили під час активних бойових дій. А також, як тільки дозволили продавати пиво у квітні, здається, в... З квітня запустились. Да, в квітні ми вже запустилися. Ну, відразу, так як було там, я не пам'ятаю просто точне число, тільки там Кличко чи хто там підписав, що можна продавати алкогольні напої, ми відразу почали працювати. Я чув, що ти в Макарові, да, присіджував. Мені здалося, що буде гарною ідеєю поїхати так до себе на дачу, яка знаходилась в Макарівському районі. Я так подивився на карту, думаю, ну тут точно нічого не буде, тут у мене, значить, ріка, тут у мене болото, типу все буде нормально, поїду, значить, на дачу. Ну тому що ми пересиділи там декілька днів в Києві, побачили, як змінився Київ за, ну, ці перші дні, як він почав змінюватися, тому що там ми там два дні посиділи, і потім у моєї дівчини нам треба було поїхати до неї додому, забрати там документи,
різні речі, і треба було їхати на лівий берег. Ми знаходилися на правому, там якраз із нашої сторони ці всі Гостомель, там, ну, дуже було чутно. Чутно, так сказати. І ми їхали, а по Києву просто розбиті машини, так кинуті просто серед дороги. Десь там на мосту лежать військові, там, ну, в засаді, ну, жах, просто жах. Всі їздять взагалі, типу, як хочуть. Правил дорожнього руху більше не існує там на, ну, на зустрічну полосу виїжджають, їдуть там, ну, мені не сподобалася, так би мовити, атмосфера в Києві. Я думаю, поїдемо на дачу, значить. Тільки ми. Я сидів, дивився, ну, виглядав просто момент, тому що весь час були пробки. Угу. А потім я дивлюсь, все, немає пробок, вільна дорога. Я кажу, все, збираємося, їдемо. Ми проїхали, виходить, міст по Житомирській трасі, і там буквально там через, ну, цього вечора взагалі там через декілька годин вже його підірвали. Потім на наступний ранок ми приїхали у Макарів, щоб там скупитися, встигнути щось, там купити якісь ліки в аптеці, якісь продукти взагалі. І ввечері вже Макарів розбомбили. І виходить, що ми опинилися, ну, не в епіцентрі, звичайно, ми трошки за лінією, але це буквально там декілька кілометрів, і там над нашими головами літали постійно. Нам реально просто повезло знаходитися південніше від наших братів-білорусів. Просто знаходитися південніше. Просто там лінія ця траси вберегла нас фактично від цієї навали, тому що там буквально декілька кілометрів від нас уже там вони з'їздили на танках, там, ну, я виїжджав, тільки ставало тихіше, я так хоп на розвідку, там бах, бачу, там розпалений вже танк цей російський, потім бах, там цей град стоїть з буквою В. Страшно. Ну, найстрашніший момент це було, я так розумію, що це було бомбардування Бородянки, тому що ми чули такий гул такого важкого літака, який так довго-довго летить. І взагалі не зрозуміло, де він летить, що летить, куди щось бахне, що бахне. Може це взагалі якась ядерна зброя. Ну, так, оце ж, да, страшна штука. І потім таке зарево, і я тільки так повертаюсь, кажу там своїй дівчині, кажу, ну, зараз бахне. І жахнуло так, ну, що, ну, просто землетрус, да, такий. Ну, хату просто отак, хата так раз, отак от, і вона просто її колихнуло. Хитається, да, так, начебто так, якась соломи з якоїсь. Так, да, так, да, так, да, хоча це кирпічний будинок. Так. Жахливі події, звісно. Ну що можеш розказати про те, що наварили і що плануєте? Угу. Найближчим часом, значить, у нас виходить декілька сортів. Зараз розповім детальніше. Були на минулому фестивалі у Львові ви? Чи у Дніпрі? Ні. До Львова не доїхав. А в Дніпрі були? На жаль, в Дніпрі був. Пам'ятаєте, у Шобрювері була обліпиха, обліпиховий саур? Так, навіть в Одесі була. Що привезли новенького? Обліпішечка, дуже красиво вкусно. Ага, ну абрикоси і обліпиха у них була. Я зрозумів. Ну, я в Одесу не їздив тоді, а от на Львівському фестивалі, хіт взагалі цього фестивалю, особисто для мене, був це обліпиха Light, здається, воно називалося, від Show Brewery. Це наші товариші з Миколаєва. Так, вони велика шана та повага їм. Хлопці, ну, героїчні. В таких умовах досі працюють і, наскільки я знаю, випускають там сорти. Так. Там красавчики. Вони просто знімають сторіс, типу, там у нас розлетілися вікна, але ми продовжуємо працювати, варити пиво. Дмитро волонтерить, Олексій варить. Респект. Респект вам, так. Ви
Ми з вами. І так запам'ятався цей сорт, цей обліпіховий савер, що захотілося зробити щось, ну, на кшталт того. Звичайно, що ми не претендуємо там на божественний рівень шо-брюері в цьому плані, але, ну, надіюся, що народу сподобається, тому що нам так особисто подобається. Пастеризоване. Пастеризована краса. Якотю. Ось цікаво, цікаво. Да. Будемо, чекаємо. Ось вийде. Потім пішла мода, значить, в Україні, ну, вона вже давно пішла, на всякі томатні пива. Так, це, ну, дуже цікава така річ, і навіть дуже багатьом подобається. Ну, це точно, навіть тим, хто взагалі такого пива не п'є, да? Але так. Такий, опа, пиво з томатом, все, закажу по-любому. Ми коли їздимо, розвозимо пиво, там заходиш, куди там, там, не знаю, в контейнер заходиш, хтось сидить, п'є, значить, томатне пиво. Або там в Дюкс, я пам'ятаю, теж я привожу пиво, дивлюсь, томатне пиво. Та йолки-палки. Надо, значить, щось ми не да, наваримо такого. Да, щось ми не в тренді, щось треба з цим робити. Ну, також вирішили спробувати себе у цьому плані. Зварили ще томатне пиво, також там скоро вийде. Тобто будемо також, ну... Ну, сподіваюсь, буде дуже крутезна така штучка. Ну, будемо гратися в цю історію. Це взагалі такий цікавий тренд. Я не знаю, чи він розвивається десь в якихось інших країнах, крім нашої. А от у нас томатне пиво зайняло якийсь свій взагалі... Нішу. Да, дуже цікаво. Це така, не знаю. Не знаю, наскільки це локальна історія. Це я чув, є у кожній нації такі смакові тригери. І може в нас є такий томатів, такий тригер, який томат в будь-якому віді полюбляє. Ну так, такий близько до борщу. Так. До нашого ріднесенького. От, а там третій сорт, я не знаю, щось я кажу про нові сорти, ага. І так, наче я вдарився в якісь кисляки, тому що третій то так, також кисляк. Тобто ми, знаєте, так, не варили, Злак Брюері не варив кисляки взагалі. Ага. А тут виходить, що три пива і підряд, і всі три кисляки. Ну, спека пішла, і нужні кисляки. Ну і третій, так, ну, не знаю, так, ми не будемо грати в цю історію, а пам'ятаєте, так? Так. Ну, ми колись з дядю Вітєю, значить, варили в Чугуєві пиво. Так, Андрій приїжджав до мене в Чугуєв, і ми зварили, ну, дуже такий чудовий сорт лаймхулі. Це був перший в Україні лагер з додаванням кислоболочних бактерій. Sour Modern Pilsner з лаймом та сухим охмеленням. Знаєте що? Недавно, значить, приїжджаю в кеди іскусствоведа. Ага. Привіз їм пиво. А у них на верхньому етажі в Києві знаходиться дилер Bottle Shop. Uh-huh. Я так зайшов, поздоровався з Сашею. І Олександр Дзенгілєвський бере, так мені ставить, хоп, пляшку лаймхулі. Да. Скільки йому? Да. Років два? Ну, два роки точно. І там був ще якийсь хлопчина. Саша бере, значить, стаканчики, теку. І ми зашерили з ним 0,3 цього пива. І воно досі, так би мовити, живе. Ну, тобто, воно все з ним окей. Воно втратило, може, такий аромат. Хміль помінявся в смаку та в ароматі. Але, в принципі, це і досі актуально, скажімо так, пиво. Було б його спокійно, можна було б продавати. Навіть там вінтажним, двохрічним. Капець. Да, от такий ж цей історій. Ну, це висвітлює нас, як таких справжніх... Ну да, професіонал. Молодців, да, да, пивоварів. Ну, хто, як себе не похвалиш сам, да, то хто тебе ще похвалить? Ні, похвалив? Ну, ти ж кажеш, що ні, ну, це правда. Не скисло, нічого. Ну так, да, кисле пиво не скисло, в принципі. Ну так. Коротше, так ми вирішили повторити ж це пиво. Скоро вийде, значить, так. Повтор, уже зварений в Києві.
Так. Тижня два ми вже його як зварили. Ну, 2-3 тижні і буде в магазинах. Думаю, всім сподобається. Так, так що слідкуйте за оновленнями. Ну, чудово. А щось з такої класики? Ну, ми завжди варимо, знаєте, не знаю, я... Пам'ятаєте, є така картинка? Значить, там неандертальці скрючені, і потім він вирівнюється, вирівнюється і вирівнюється. Ага. Самий скрючений на тій картинці той, хто п'є лагери. Потім на другий трішки починає вирівнюватися, це IPA. Ага. Значить, третій – це у нас всякі стаути, ага, такі міцні, да? Четвертий – це кисляки, і п'ятий – це знову людина, яка п'є лагер. Саме ровне опять лагер повертається. Да. Я також точно так само пройшов цей шлях і вже давно зупинився знову на лагері і п'ю лагера. Тому для мене саме особисто я рисовий лагер. Так, лагерки, ну, не перевершений. Якщо добре зроблене і літом, так, ну, це бомба, просто бомба. Ну так, да, ти іншого пива ти стільки не вип'єш, стільки лагеру. Так. І там зранку нормально проснувся і пішов. Літер, другий, третій і нічого. Ну правильно, немає ніяких складних сахарів, не болить голова зранку, так, собі так легенько себе відчуваєш. Так що... Зрозуміло. А лагера ми варимо постійно. Зрозуміло. Думаю, що все буде у вас добре. Надіємося. Сподіваюсь, буде якийсь розвиток. Ця клята війна скінчиться скоро. Так що все буде Україна. Слава Україні! Смерть ворогам! А Путін? Хуйло. Хуйло.